Це будівельний майданчик підземної школи у селі Біленьке, що у Запорізькому районі. Роботи тут розпочалися тиждень тому. Головний інженер підрядної організації Максим Гайдай каже, до кінця року мають завершити основне будівництво та підготувати школу до етапу оздоблення. Заглиблення в нас 7 метрів, потім будемо вже переходити до бетонних робот. Це заливка нижньої плити, стін вертикалу і верхня плита. Товщина верхньої плити буде 600 мм, товщина нижньої плити – 800 мм. Підземну школу будують на базі вже діючого ліцею. Його директорка Наталія Ємець каже, роботи непокоять місцевих жителів і батьків школярів через часті ворожі обстріли. Але, зазначає, громада потребує закладу, адже він стане опорним для 3 населених пунктів. У нас в школі на сьогоднішній день 517 дітей. З них 23 ВПО, 23 інклюзивних дитини. У Лисогірській школі трошки більше сотні і біля 200 у Марівській школі. Тобто взагалі нас в цілому більше, ніж 800. Школа по планам розрахована на 460 чоловік, тобто ми якраз вкладаємося, ми розраховуємо і 2 зміни, такий у нас план. Тим часом у сусідній Долинській громаді безпечного приміщення для навчання дітей офлайн немає. Марина Шевченко, виконуючи обов'язки директора школи у селищі Нове Запоріжжя, каже, аби повернути школярів за парти, будуть возити до обласного центру за 20 кілометрів від рідної школи. Ми маємо 2 кабінети і ми будемо там працювати по 2 класи, щодня будуть їздити. Тобто один раз на тиждень кожен клас перебуватиме у змішаному форматі. 174 дитини – це 9 класів, з 1 по 9 клас. В таких умовах опинилися і учні в селищі Розумівка. Аби повернути освітній процес в громаду, тут планують переобладнати одне з укриттів, а згодом збудувати свою підземну школу, говорить начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Будемо розробляти проєктно-кошторисну документацію для того, щоб або в Новому Запоріжжі, або в Розумовці в наступному році побудувати підземну школу повноцінно, приблизно на 200 учнів. Опрацюємо план дій між громадою, ДСНС, нашим департаментом освіти, для того, щоб в найкоротший термін відремонтувати укриття, яке є під дитячим садочком, там, де зможуть здобувати освіту, приблизно 100 учнів з безпосередньо Долинської громади. За словами Івана Федорова, цьогоріч планують побудувати 8 підземних шкіл. Першу мають відкрити наприкінці жовтня. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.